В управлінні Міністерства внутрішніх справ Вінницької області триває службова перевірка за фактом конфліктної ситуації, яка склалася навколо приватного підприємства «Гермес». На думку заступника директора приватфірми Олега Оверчука, процесуально працівники служби боротьби з економічною злочинністю не мали права розпочати перевірку фінансово-господарської діяльності. Ми запропонували працівникам міліції скласти акт чи протокол недопуску до перевірки. І тут почалось. Тут почалось саме цікаве. Видерли в мене ноутбук, накинулись на мене там 6 чи 7 чоловік, скрутили в наручники, відправили на Пирогова 4Б. Але це відео, скажімо так, яке викладено з однієї сторони. Ми також всі свої дії фіксували на відеозйом. Працівники ж міліції були переконані, що діють в межах своїх повноважень, і відтягування процесуальних дій дасть змогу приховати факти порушень в роботі підприємства. Тож служба боротьби з економічною злочинністю свого боку вказує на спровокованість силового протистояння працівником фірми, який перешкоджав огляду, вилученню документів та оргтехніки. І на сьогоднішній день відносно одного з керівників цього підприємства складений адміністративний протокол по статті 185 «Злісна непокора працівникам міліції». Якщо складається протокол уже на певну особу, тоді відповідно вступають уже норми, які регулюють адміністративне правопорушення. І в цьому випадку складається протокол про адміністративне правопорушення, може проводитись особистий огляд, огляд речей, вилучення речей і документів, застосовуватись інші передбачені законом заходи забезпечення у справах про адміністративні правопорушення. Підприємство «Гермес» займається посередництвом під час торгівлі автотранспортних засобів. Ми є комісійний магазин. Значить, за результатами грудня-січня поточного року було реалізовано 150 довідок рахунків. А це надходження до місцевого бюджету, підкреслюю, до місцевого бюджету грошових коштів в сумі близько 100 тисяч гривень. Невже не цікаво, якщо кожне підприємство буде так платити, то у нас Вінниця все буде в золоті. Керівник служби боротьби з економічною злочинністю у свою чергу нагадав, що підставою для перевірки фінансово-господарської діяльності приватфірми стала наявність інформації про можливі заниження вартості проданих авто. Є автомобіль марки Mitsubishi Pajero 2006 року випуску. І в даному документі вказана вартість автомобіля 13 тисяч гривень. На підставі цього документа була здійснена сплата до бюджету. Скажіть, будь ласка, покажіть мені хоч один автомобіль Mitsubishi Pajero, який коштує 13 тисяч гривень. Так от, вартість цього автомобіля, згідно довідки експерту, становить 150 тисяч гривень. Я як висновок зробила з цієї ситуації про те, що, скажімо, здійснювати непокору працівникам міліції, це веде до такої ситуації, коли виникає, скажімо, більше повноважень тоді у працівників міліції. Чи були порушення в діях працівників фірми та міліції, зафіксованих на відео, буде з'ясовано в ході перевірки відділом внутрішньої безпеки УМВС та органами прокуратури. Тим часом по медичну допомогу до лікарень звернулися як працівник підприємства, так і травмований правоохоронець.